Всім привіт! Хочу сьогодні зняти знову відео про карту побиту. Ви знаєте, той ужон нас, напевно, скоро доб'є. То забав. Одним словом, розповідає, як мій чоловік отримав карту. Значить, прийшов він ужон, отримав карту, все добре. Приходить додому, дивиться, а там пише, що наш адрес, бо ми написали, що ми живемо і замальдовані в Кшанові, так як наша хата в Кшанові. Ну і дивиться з другого боку карти, пише Кшанов, воєводство Любельське. Як Любельське? Ми ж подавали адресу, подавали з Кшанова, з Ужонду. Вітер піднявся. Ну так от. Подавали з Кшанова, з Ужонду, виписку про прописку. Тобто був документ, який підтверджував, де він прописаний. Крім того, спеціально написали на електронну пошту і вислали ще й листа такого. Я принесла листа з просьбою, щоб йому в карту побиту вписали з доступом до ринку праці. Тому що, як ви знаєте, він закінчив ініціальну школу, і це надає йому право мати доступ до ринку праці. І тепер що вийшло? У нас Міша неповнолітній. І вийшло так, що ми хочемо подати йому на 500+ і 300+. Це така допомога від держави. 300+ – це один раз видається в рік на підручники злотих, 300 злотих. А 500+, це щомісячно виплачують всім дітям, неважно скільки навіть дітей в родині, одна дитина, дві, три, неважно, на кожну дитину виплачується 500 злотих. Але цих 500 злотих виплачується тільки на одній умові, якщо один з батьків має карту побиту, ну хоча б там на півроку, краще на рік. Але в тій карті побиту має написано бути з доступом до ринку праці. І тепер дивіться, що виходить. Чоловікові, по-перше, написали в карті побиту неправильну адресу. Це може тепер ускладнити справу, тому що Малопольський ужон Кшанов може переправити ту справу в Любельське воєводство. А те, що не написано з доступом до ринку праці, теж може ускладнити справу. Ви розумієте? Вони нічого не зробили, щоб нормально видати карту. Крім того, чоловік подавався на карту побиту як стажиста. В заяві на карту побиту є така, такий підпункт, по якій причині ви подаєтеся. Він написав, що подається по тому, що він проходить стаж. І в карті мало писати, що він стажиста, що він має доступ до ринку праці і що і не перепутати домашню адресу. Ви розумієте? Тепер оці три пункти можуть нам зробити так, що нам просто не будуть виплачувати 500+. Ну, а це ще 10 місяців до його повноліття. Це 5 тисяч злотих. Отак. Так що дивіться, порада. По-перше, як берете карту побиту, одразу треба дивитися, чи все добре заповнено. Він подивився, що прізвище, ім'я, все нормально, добре, рік народження, все добре, а не подивився ззаду, що погана адреса. Розумієте? Так що таке. Тепер по моїй карті побиту. Як ви пам'ятаєте з моїх попередніх відео, я вже вам розповідала, що я вже 2 чи 3 рази доносила документ. Тепер мені знову прийшов лист. І знову написано, що ви маєте принести ще деякі документи. А саме, працедавця має дати документ, що він подав мені на зазволення. От я працювала на освіченню, яке закінчується в листопаді. І щоб працедавця підтвердив, що він подав мене на зазволення. Розумієте? Далі. Ще один документ треба буде принести. Я вже не пам'ятаю, який, але не важно. Теж щось працедавця має донести, додати. Тобто, вже третій раз мені приходить лист, що я маю щось донести. Ви розумієте, враження таке, що
Вони спеціально не хочуть дати мені карту побиту. От, наприклад, є люди, наприклад, які працюють на заводі, так? Вони подались на карту побиту, а через 3 місяці її отримали. Виходить так, що людям, які працюють на заводі, одразу видають карту побиту, а людям, які працюють по вищій освіті, важко добитися карти побиту. Нормально? Так що такі справи. Я вже не знаю, що робити з тої карти. Вже чекаю, скоріше, того лютого, щоб я закінчила поліцейську школу і вже мала дозвіл, доступ до ринку праці без дозволу на роботу. А побит, то це вже таке. Я просто приєднаюся до чоловікової карти, яку він буде подавати вже по лікарській професії. І вже мене не буде нічого обходити. Так що ще лишилося трошки. 5 місяців, і я думаю, з тим рішиться якось проблема. Так що отакі мої поради. Ну все, по карті побито. Наразі все. Як буде щось нове, то ще розповім. Па-па.